до його думи, ще живі і зримі. За честь ми маємо вітати нині вас в славетному куточку України. Шевченка. Земляки славного Кобзаря завжди радо зустрічають гостей з усіх куточків нашої країни, які приїжджають поклонитися землі, що подарувала світові генія. Сьогодні Свинегородщина приймає обласну естафету «Черкащина. Віхи 60-річної історії». Маємо честь запросити до мікрофону начальника управління культури обласної державної адміністрації Джуру Наталію Григорівну. Щиро серце вітати вас з цією визначною подією. Сьогодні дійсно свято і подія у вас на цій славетній святій землі. Землі, яка дала великого сина не тільки Україні, а всьому світу. Віхи 60-річної історії нашої славетної Черкащини. Ця естафета створена з метою популяризації найкращих, тих добрих, хороших справ, які всі ці 60 років складалися дуже добре. З метою того, щоб ми відобразили кращі ті справи нашої господарської діяльності, освітянської і культурно-духовного світу. Шановні, я хочу вас привітати. Сьогодні на цій святій сцені відбудеться передача тієї естафети. Я хочу, щоб надалі наша Черкащина, майбутнє 60, щоб в ній все складалося дуже добре, як ті ниточки порядок до порядку на тому білому полотні. Я вас вітаю, миру, злагоди, любові вам. І нехай вас береже Господь. Зі святом вас! До слова запрошується голова Звенигородської районної державної адміністрації Чередник Микола Іванович. Черкащина віхи 60-річної історії від наших дорогих сусідів тальнівчан. Хоч Черкаська область одна із наймолодших областей нашої країни, та славиться вона майже 1,5-мільйонною когортою працьовитих і невтомних трударів, своїми синами і доньками. Поколінням до покоління славиться піснями та барвистими рушниками. Відрадно, що наш район є невід'ємною частиною, і навіть наші маленькі успіхи
це внесок у великі досягнення Черкащини, а наша історія – це частина величної історії Шевченкового краю. Естафета – це ще одна нагода поринутись в історію, прийняти з гордістю за наш рідний край, віддати належне славним попередникам, чиїми стараннями були здобуті перемоги малі і великі, та всіляко продовжували і примножували добрі справи. Сьогоднішня подія – це можливість для кожного з нас усвідомити свій нерозривний зв'язок з рідною землею, відчути духовну спорідненість з її звичаями і традиціями, скласти данину шани і поваги великим і мудрим попередникам, які творили історію нашого краю. Адже назавжди освячена історією пам'ять про наших земляків гордо крокує стежками державності, живить її сутність. І чим більше ми торкаємось нашого історичного покоління, тим чіткіше вимальовується вищий знак нашого покликання – бути гідними, талановитих і мудрих предків наших. Шевченкова батьківщина – це та місцина, де кожен куточок, кожна стежина наповнені історією, теплом і любов'ю розкриленої душі нашого народного генія. Звідси він вийшов і поніс по землі палке українське слово, яке й понині лунає над світом. Ми пишаємось тим, що саме Сенеродщина дала Україні і світу Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні ми з відповідальністю готуємось до відзначення 60-річчя області, 90-річчя утворення Сенеродського району, так і до нашої іншої знаменної дати 9 березня 2014 року – це 200 років з дня народження нашого великого земляка. І в рамках підготовки до цих ювілейних дат ми плідно працюємо над реалізацією наміченого. Адже наша мета – це досягнення достойного результату задля належного відзначення таких важливих подій в житті не лише району та області, а й всієї України. В рамках підготовки до 60-ї річниці з дня утворення Черкаської області в районі проводяться важливі та масштабні роботи. А це переобладнання приміщення під лікарську амбулаторію у селі Козацьке, ремонт сільських спортивних залів у селах Козацьке та Степне, заплановано будівництво двох багатофункціональних спортивних майданчиків у цих же селах. Безперечно, ключовими подіями для жителів району буде добудова і введення в дію будинку культури у селі Водяники та будівництво сучасного спортивного майданчика із штучним покриттям на території Сенеродської спортивної школи та ряд інших закладів, направлених на удосконалення інфраструктури району. Приймаючи цю естафету, хочу запевнити, що Сенеродщина і надалі буде працювати не лише для достойної презентації нашого краю, а й перш за все для кращої долі наших людей. Бо ця земля наших предків, тут корінь роду людського, що сягає сивої давнини одвічних добрих традицій, які сьогодні продовжуються, і ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій, багатій, щедрій землі. Тож цей особливий для вас день хочу побажати всім присутнім натхнення, витримки і сили духу в ім'я процвітання України на благо Черкащини та Сенеродщини. А шанованих гостей запрошуємо відвідати Шевченків край, Шевченкові місця, національний заповідник батьківщини Тараса Шевченка. Ми раді вітати вас на своїй Сенеродщині. Дякую вам. Дякуємо Наталії Григорівні, дякуємо Миколі Івановичу. Наталію Григорівну ми просимо прийти до глядацької зали, а Микола Іванович має честь вручити почесні нагороди. Указом президента України почесне звання мати-героїня присвоюється Лихошві Тетяні Ісаківні, матері п'ятьох дітей, село Гнилець, у якої, до речі, сьогодні день народження. Вітаємо її! Просимо Тетяну Ісаківну на сцену. Давайте гучнішими оплесками привітаємо маму Гнилівців, з яким випитниці сьогоднішньо. Таке ж звання отримує Бойко Тетяна Михайлівна, мати п'ятьох дітей, село Годище. Thank you.
Почесне звання мати героїня отримує Мізерака Світлана Павлівна, мати 5 дітей, місто Звенигородка. Передати односельцю, чи то кумові, чи то сватові, чи то сусідові, чи то кому там заводу. І разом з цим буде можливість якби, отримувати державну дотацію на утримання цих нетрів. Все, дякую за увагу. Отримує Довганюк Олексій Васильович, село Багачівка.
село Водяники. Село Морінці. Томащук Володимир Іванович, село Ризине. Черкащина віки 60-річної історії запрошуємо на сцену голову Тальнівської районної державної адміністрації Бардадима Миколу Даниловича, голову Тальнівської районної ради Глухенького Володимира Степановича, заступника голови Тальнівської районної державної адміністрації Копійченка Володимира Петровича, заступника голови Тальнівської районної ради Рушай Лесю Іванівну, заступника директора економіко-математичного ліцею, яка підготувала більше 20 переможців конкурсів та олімпіад, Юлдашеву Людмилу Петрівну, та Гончаренко Марину, дворазову чемпіонку України, переможницю міжнародного турніру в Латвії, чемпіонку світу з фітнесу та голову Звенигородської районної ради Мельничука Валентина Дмитровича. Шановні присутні, почесне право прийняти символи естафети, рушника єдності та альбому літопису історії Черкащини надається Бойку Миколі Миколійовичу, помічнику лісничого Пехівського лісництва державного підприємства Звенигородське лісове господарство, та Терещенко Ліні Денисівні, заслуженому працівнику освіти України, директору Шевченківської спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю. Запрошуємо вас на сцену.
До слова запрошується голова Тальнівської районної державної адміністрації Бардадим Микола Данилович. Шановні учасники свята, сьогодні Тальнівщина бере участь в обласній естафеті, яка присвячена 60-річчю утворення Черкаської області та засвідчує досягнення районів області у всіх галузях господарства. Дає нагоду згадати та вшанувати тих людей, які творили історію нашого краю. Урочистий захід приурочений ще одній події, відзначені 200-річчя з дня народження великого Кобзаря, рока нації, духовного наставника Тараса Григоровича Шевченка, яку святкуватиме усе прогресивне людство уже в березні наступного року. Ми знаходимося зараз саме на Звенигородщині, землі, яка подарувала Україні генія, видатного сина українського народу. Підготовка та проведення цих знакових для кожного жителя області подій є основним напрямком роботи і в нашому районі. Дорогі земляки, з давніх давен повелося, що завітавши вперше до господарів, їх вітають хлібом. Дозвольте і мені долучитися до цієї священної для кожного українця традиції і пригостити вас, Микола Івановичу, запашним духмяним короваєм, випускним із ворота уже цього вражаю з такими хорошими словами. Роди Боже, не то і то. Передаючи обласну естафету, ми вписали гідні сторінки історії та сьогодення Тальнівщини до альбому та вишили рушник єдиним самобутнім тальнівським візерунком. Хочу також зазначити, що з нагоди 60-річчя Черкаської області та 90-річчя утворення Тальнівського району з квітня цього року на Тальнівщині проходить аналогічна обласна районна естафета. Її атрибути альбом та рушник передаються від села до села, що вписують в них свої сторінки, які ми вписали на обласні полотна. З нагоди сьогоднішніх урочистостей бажаю всім вам та вашим родинам міцного здоров'я, миру і злагоди, щастя, добра, здобутків в ім'я України. Нехай день прийдешній дарує вам лише сонячні ранки, а майбутнє приносить стабільність, розвиток і добробут. Дякую. Друзі, дозвольте мені від нас з вами на згадку нашим гостям, тальнівчанам, вручити пам'ятний сувенір, таку гарну, чудову картину, мабуть, де Шевченко народився, про згадку, про сьогоднішню подію, про відвідування нашого району. І з вашого дозволу я хотів би її вручити. Наші сусіди, дорогі земляки, нам дуже приємно бути сьогодні у вашому залі, привезти вам естафету, адже ми чули слів Миколи Івановича, наскільки трудолюбивий звенигородський трударі. Ми бачимо, які у вас є досягнення. І нам сьогодні приємно, приїхавши до вас, ми зразу побачили, що нас об'єднує не тільки ми з вами сусіди, а об'єднуєте ви з нас, з нашими жителями Тальнівщини. Тому що також і на Тальнівщині є талановиті люди, такі, як і у вас. Нам приємно було дивитися вашу виставку, нам приємно було дивитися сьогодні на ваш прибраний святковий зал. Тому я хочу подякувати від районної державної адміністрації, від районної ради за такий гарний подарунок. І я надіюся, що надалі ми з вами будемо співпрацювати, радіти за всі гарні справи, які ви творите. І я думаю, що будемо все робити для того, щоб все-таки Україна процвітала. Приємно те, що сьогодні ви передали сертифікати, яка крокує програма. У нас також ця програма працює. І ми раді в тому, що є кому ще доглядати і вирощувати, утримувати худобу. Всього вам самого найкращого, свято у вас. І ми надіємося, що ви передасте також достойну естафету своїм сусідам. Всього вам найкращого. Дякуємо вам, шановний, і просимо зайняти почесні місця в глядацькій залі. Будь ласка. Сини та дочки Черкащини, ідучи назустріч її ювілею,
Перевертаючи віхи 60-річної історії, впишемо звитяжні і славні сторінки нашої Звенигородщини в альбом естафети, який є одним із її символів і стане ювілейним літописом Черкащини. Впливають і народжуються роки і століття, віншуються ювілейні дати, але часом прості речі є значущими символами і оберегами. Тож кращі майстри нашого краю на полотні єднання всіх районів Черкащини відтворять вишите дерево життя, характерне за манерою та символами лише Звенигородщини. Хай вишитий рушник завжди буде оберегом нашої Черкащини. А на всіх наших життєвих дорогах рушниках сплітаються тільки світлі, радісні кольори. Привітати зі святом приїхали наші добрі друзі. Тож вітайте на сцені гості Стальнівщини, вокальне тріо «Дожниця». Поховання скіфської доби, вік якого 2500 років.
на території району є сліди Трипільської і Черняхівської археологічних культур. В середині 16 століття Звенигородщина підпала під владу Речі Посполитої. На наших землях відбулися повстання під назвою Поліївщина. Саме на Звенигородщині, в селі Гусакове, 23 квітня 1917 року був започаткований всеукраїнський рух «Вільне козацтво». Звенигородський район, як адміністративно-територіальна одиниця, був створений у 1923 році та входив до складу Київської області. 1954 рік – рік утворення Черкаської області. До її складу переходить і Звенигородський район. Звенигородщина має славну історію. Саме ця земля подарувала нам таких особистостей, як геніального поета, мислителя Тараса Шевченка та академіка, вченого, східнознавця Ангела Кримського. Палеонтолога Івана Відоплічка та бібліотекознавця Левка Буховського. Хормейстера, який вперше представив хорове мистецтво України в Європі і Америці Олександра Кошиця та фауніста Івана Криницького. Журналіста, кіносценариста Юрка Тютюнника та політика, громадського діяча, героя України В'ячеслава Чорновола. Назавжди освячена історією пам'ять про наших земляків гордо крокує стежками державності, живить її сутність. У районі 40 населених пунктів. Окрасою Звенигородщини є мальовничі села Будище, Моринці, Шевченкове, які об'єднані у національний заповідник «Батьківщина» Тараса Шевченка. У березні 2014 року Україна і вся світова українська спільнота відзначатиме 200-річчя з дня народження нашого земляка, славного сина України Тараса Шевченка. Син землі і славного народу, моїй душі є прагнення святе. Прожити так, щоб Україну горду не покидало сонце золоте. Україно моя, віддаю тобі я.
для нових звершень та підйому в усіх галузях виробництва. Будуються промислові підприємства, заклади охорони здоров'я, освіти, культури, зводяться багатоповерхівки, збудовано стадіон та районний будинок культури, яким присвоєно ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Проводиться будівництво та зводяться нові пам'ятки на території нинішнього національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка. В центрі села Шевченково встановлено пам'ятник великому Кобзарю. Зберігає пам'ять про Тараса Григоровича Шевченка і місто Звенигородка. У 1982 році тут встановлено пам'ятник молодому поету. Збудовано нові приміщення будинку культури в селах Мориці, Шевченкове, Будище, Козацьке, Стебне, Стецівка, Годинівка. Гостинно відчинили двері дітям навчальні заклади в селах Рижанівка, Чижівка, Озірна, Косацьке, Юрківка, Ризине та три школи в Звенигородці. Окрасою міста є новозбудоване приміщення школи мистецтв. Великий вклад в розбудову району внесли бувші керівники, почесні громадяни міста Коваленко Петро Олексійович, Павлинок Михайло Миколайович, заслужений працівник культури України Буїнський Анатолій Станіславович. Завдячуючи новобудовам, центральна вулиця міста набула сучасного вигляду. Оновлюється архітектура Мирниць та Шевченкового. 9 березня, в день 192-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, його рідних Мирницях урочисто відкрито перший в Україні пам'ятник матері Катерині Шевченко. Створений пам'ятник шановує не лише матір великого Кобзаря, а й усіх українських матерів наших берегів. Світом долею, світом.
Промисловість району представлена підприємствами. Відкрите акціонерне товариство «Звенигородський сиркомбінат», учбово-виробниче підприємство «УТОС», філія ТОВ «Кондитер Інвест», державне підприємство «Звенигородський лісгосп». Основними видами продукції, що виробляється промисловістю району, є олово, масло, вершкове, сир, плавлене, борошно, пшеничне, висівки, паркет. Сучасний Звенигородський район за своїм економічним розвитком аграрний. Вагомі здобутки в галузі мають колективні сільгоспідприємства. Стов імені Ватутіна, керівник, заслужений працівник сільського господарства Лавриченко Віталій Анатолійович. СВК Козацький, керівник Зозуля Володимир Максимович. Стов Степне, керівник Осадчий Юрій Олексійович. Стов Неморож, керівник Алексєєв Юрій Олександрович. В районі продовжують розвиватися малий та середній бізнес. Понад 2000 підприємців займаються торгівлею, будівництвом, сферою громадського харчування та побутового обслуговування. Виготовляються меблі, тротуарна плитка, вироби з деревини та метал. Мають активну життєву позицію, беруть участь у громадському житті району підприємці Олексій Івченко, Сергій Повтуленко, Богдан Крамар, Валентина Стеценко, Юрій Слиньков, Олег Бойко, Сергій Куцан. Я з Черкащини, і тим я щаслива, моє серце весь час промовля. Я люблю тебе, краю мій милий, неповторна черкаська земля. Щедрі ниви, зелені єврови, чисте небо і води ясні, і слова мелодійної мови, що складаються легко в пісні. Звенигородщина сьогодні вдосконалюється мережа
освітніх закладів. В даний час в районі працює 31 дошкільний дитячий заклад, 34 загальноосвітні школи, Звенигородська школа-інтернат Черкаської обласної ради, Шевченківська спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю, Звенигородська філія Східноєвропейського університету економіки та менеджменту, Звенигородський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Охорону здоров'я забезпечує центральна районна та 4 дільничних лікарні, районна та дитяча поліклініки, 26 фельдшерсько-акушерських пунктів. Галузь культури району представляє 35 клубних, 31 бібліотечний заклади, 2 школи естетичного виховання, 5 музеїв, 13 аматорських художніх колективів мають почесне звання «Народний». В районі понад 200 майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва. Та найціннішим нашим скарбом, найвищим нашим досягненням є люди, які щоденними наполегливими зусиллями творять красу і добробут рідного краю, активно трудяться на славу рідної землі. Заслужені лікарі України Микола Лаврега та Іван Сокирко. Заслужений працівник соціальної сфери України Василь Черновіл та Анжела Піковська. Заслужений вчитель України Любов Білозерська. Заслужені працівники освіти України Діана Чорновіл та Ліна Терещенко. Заслужені працівники культури України Анатолій Буїнський, Поліна Соломаха, Людмила Шевченко. Почесний громадянин міста Звенигородки, член спілки журналістів України Станіслав Лячинський. Естафету батьків переймає молодь. Зустрічайте на сцені молоді дарування. I'm
хай завжди буде вам небо чисте, хай сіє над вами сонце променисте, і не згасане хай зоря, хай пісня до душі вам лине, вогонь кохання зігріва, здоров'я і щастя вам бажаєм на многі, многі літа. Дозвольте, шановні працівники культури, подякувати вам за такий ґрунтовний, хороший виступ, за такі яскраві творчі номера. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам подальшого таланту, творчості і від нас гучні оплески. Спасибі, до побачення, хай вам щастить, хай вам здоров'я, до нових зустрічей!